Незважаючи на не зовсім сприятливі погодні умови, у неділю кілька тисяч тернополян та гостей міста зібралися біля архікатедрального собору, щоб пройти хресну дорогу центральними вулицями Тернополя. Помолитися за мир в нашій державі та здоров'я її захисників прийшли і дорослі, і діти. Хресна дорога присвячена єдності України, її цілісності, за мир в державі, за здоров'я і силу волі тих людей, які захищають нашу державу від загарбника, знаємо якого, російського загарбника в першу чергу. Ми будемо, напевне, супроводжувати людей більш і будемо показувати своїм прикладом, що діти також є, ну, є добрими християнами і приймають участь у цьому не тільки старші люди, а й діти. Від стації до стації хрест почергово несли священики, активісти громадських організацій і представники влади. Серед них і міський голова Сергій Надал. Він зазначив, хресна хода в Тернополі є традиційною, але цього року вона особлива. Щороку тисячі тернополян приєднуються до хресної ходи, яка йде вулицями міста. В свій час Христос пройшов свою хресну дорогу, віддав себе жертву заради людей, і таким чином тернополяни показують свою жертву в ім'я Христа, і робиться це завжди традиційно напередодні Великодніх свят, одного з найбільших християнського свята. А цього року вона ще має символічне значення, тому що присвячена миру, і буде окрема молитва і згадування Героїв Небесної Сотні, героїв-захисників, які сьогодні захищають кордони України. Цьогоріч серед тих, кого запросили нести хрест, і волонтери, і рідні загиблих героїв, і бійці, які беруть участь в АТО. Військові кажуть, молитва стилу їм дуже допомагає. В нашій душі в кожній цей Бог, от, і хай він нас береже, якщо нас буде послано на виконання нашого бойового завдання. Ми потребуємо духовності більше, от, і саме це нас захистить під час виконання бойових дій. До слова, учасники ходи під час процесії несли дерев'яний хрест вагою у 80 кілограмів.